Хайде! Сьогодні поговоримо про одвічний батл. І мова зараз піде не про боротьбу за першість між колою чи пепсі. І навіть не про те, хто крутіші домашні улюбленці, коти чи собаки. А про British vs. American English. Але перед цим підписуйся на канал, тисни на дзвоник і палець догори. Перед тими, хто вивчає англійську, часто виникає дилема. Який варіант слова краще вжити? Так, якби це сказала королева Єлизавета за чашечкою чаю? Чи так, якби це вигукнув Дональд Трамп з трибуни своєму опоненту? Окей, сьогодні ми розповімо тобі кілька tricky words and phrases, а ти обереш те, що найкраще запам'ятається або пасуватиме твоєму настрою. Можливо, сьогодні ти захочеш побути суто британцем, а завтра перетворишся на типового dude з Техасу. Who knows? Взагалі це не важливо, адже якщо ти правильно вживатимеш слова в контексті, тебе зрозуміють будь-де. So, let's go! Розпочати хотілося б зі слів, які використовуються як в британському, так і в американському варіантах, але мають різне значення. Наприклад, mad. В британській англійській означає божевільний. Синонімом є crazy. For example, you left your flat without a face mask during quarantine? Are you mad? Ти вийшов з квартири під час карантину без маски? Ти божевільний? В американському варіанті це слово означає розлючений. Синонімом цього випадку буде angry. So you've just been to Walmart and haven't bought toilet paper? I'm really mad with you. Ти щойно був в Walmart'і і не купив туалетний папір? Я так на тебе зла! Ще одним прикладом є слово mean, що в британському варіанті означає скупий. You are not ready to get your friend's hand sanitizer for 500 hryvnia, are you? I think you are just mean. Ти не готовий купити своєму другові антисептик для рук за 500 гривень? Мені здається, що ти просто скупий. В Штатах це ж означає підступний, злий. So you came to my party and stole 3 rolls of toilet paper? That was mean. Ти прийшов до мене на вечірку і вкрав 3 рулони туалетного паперу? Це було підступно. Але загалом таких слів не так то й багато. До речі, знаєш ще якісь приклади? Пиши в коментарях. А ми рухаємось далі і зупинимось на предметах та явищах, для позначення яких в UK та US використовуються різні слова. А щоб тобі вони краще запам'ятались, давай уявимо ситуацію, ну, наприклад, взявши тему карантину. Ти свідомо залишаєшся вдома, навчаєшся та займаєшся спортом онлайн, навчився самостійно стригтися та робити манікюр, і твоє життя вже більше схоже на епізод із футуристичного фільму. Аж тут ти відчуваєш неприємний запах і розумієш, що твій bin, can, вже по самі вінця переповнений rubbish, trash, і вирішуєш винести його, заодно розім'явши м'язи. Ти заходиш до себе в кімнату і обираєш свій улюблений і зручний джампер, sweater, а до нього кльові trousers, pants. Ти заходиш у ліфт, elevator, і їдеш на ground floor, first floor. Ці американці, я вас умоляю. У дворі темно, як в закритому холодильнику, тому, щоб освітити свій шлях, тобі доводиться дістати свій touch flashlight. По дорозі ти згадуєш, що завтра потрібно з чогось готувати обід, і, натягнувши маску, заходиш в магазин. Стоп! Не заходь! Спочатку на вулиці тобі необхідно вистояти довжелезну queue. Line? Потрапивши нарешті всередину, ти помічаєш, що з одного боку на тебе спокусливо споглядають crisps. Чіпс? А з іншого підморгують такі омріяні sweets. Candies. Але самоізоляція дала про себе знати. І щоб не змінювати свій гардероб після вимушених канікул, ти розумієш, що меню в тебе буде овочеве рагу. І закидаєш до кошика aubergine, eggplant, і парочку кожет, зукіні. Та сумом в очах, але стрункою фігурою йдеш назад до своєї flat, apartment. Знайома ситуація? Пиши в коментарях, як проходить твій карантин. Став лайки цьому відео та підписуйся на наш канал. Не забувай мити руки. Use your hand sanitizer. Eat zucchini and eggplant. І see you soon. Але загалом таких ти... So you came to my party and stole 3 rolls... Ти не можеш купити своєму другові... Hand sanitizer!
came to my party and stole 3 rolls of toilet paper? Yeah, I forgot! І зупинимось на поняттях та явищах. Ці американці, я вас умоляю.